Всього заявлено 165 учасників. Це учні 9-х, 10-х, 11-х класів з усієї Полтавщини. Олімпіада тривала 2 дні. Учасників чекало 3 завдання – тестове – на знання теорії, творче, яке потрібно було виконати за комп'ютером, та практичне – виготовити та презентувати конкретний виріб. Дівчата шиють на швейній машині, виготовляють за 5 годин швейний виріб. Завдання, на які вони отримують безпосередньо перед початком туру, а хлопці працюють з деревиною, з металом і виготовляють теж вироби власне своїми руками. Журі, до складу якого увійшли педагоги Полтави і області, оцінювали дітей за такими критеріями, як функціональність та практичність виготовленого виробу, креативне мислення, творчий підхід, знання технологій, дотримання техніки безпеки. Це цікаво, це можна показати свої знання, які ти здобуваєш в школі, можна показати якісь знання, які ти здобув за школою, розвиваючись, самовдосконалюючись. Той успіх, який я тут отримую, він завжди мені знадобиться в моєму майбутньому житті. Незмінні організатори Олімпіади, працівники і методисти Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вже зранку, першого дня, вони облаштували робочі місця для дітей. Дитина, яка вміє себе презентувати, вона вже є конкурентоспроможна, тому що вона може представити себе, а це головне в житті дитини. У стінах 17-ї гімназії Олімпіади проводять не вперше. Директорка закладу ділиться, це величезний плюс і для викладачів, і для учнів. Нам дуже приємно, тому що на всеукраїнській олімпіаді наші діти теж завойовують призові місця, тому це і досвід, і відповідальність. Лариса Шило, Ігор Лук'яненко, телевізійний канал «Центральний».